В ефірі програма «Сьогодні надзвичайне» про найрезонансніші події, які сталися в Україні і світі. Далі. Новий вибух під стінами Івано-Франківського пологового будинку. Здетонувала граната. Один чоловік загинув, жінка у реанімації. Містом ширяться чутки про диверсантів. У міліції заявляють про навмисне вбивство. Подробиці у сюжеті. Граната вибухнула біля запасного входу до пологового будинку. Правоохоронці кажуть, версію про теракт не розглядають. Скоріш за все, причиною усьому – ревнощі. До жінки, яка працює у перинатальному центрі, прийшов чоловік. Подружжя зустрілося на вулиці, щоб поговорити, аж тут і пролунав вибух. Зараз ми можемо сказати, що дуже ревнував свою дружину. Прийшовши сюди, де вона працювала медпрацівником у родинному будинку, пологовому будинку, стався вибух. Попередній висновок про те, що це є вибух ручної гранати. Вибух було чути за кілька кварталів від епіцентру. Одразу ж зібрався натовп. Правоохоронці почали відтісняти глядачів на безпечну відстань. Івано-Франківськом ширяться чутки про диверсії. У мерії закликають людей заспокоїтися. Я хотів би, як міський голова, закликати всіх мешканців Івано-Франківська не піддаватися паніці і не розповсюджувати нікому ніякі чутки, що ніби тут якась війна, якісь терористичні акти, нічого подібного не відбувається. Те, що відбулося, це відбулося на ниві ревності і нічого іншого. Загиблий 48-літній чоловік був професійним водієм. Нещодавно повернувся зі сходу. Возив до зони АТО волонтерів. Активісти кажуть, чоловік був цілком адекватним, ніяких підозр не викликав. Я знаю його з прекрасної сторони. Не знаю, що сталося в його, зараз так скажемо, особистому житті. Я здивований, коли побачив, хто це, і, чесно кажучи, я не знаю, що його спонукало до цих дій. Нині пологовий будинок продовжує працювати у звичайному режимі. У міліції порушили кримінальне провадження. Вибух біля лікарні розцінюють як навмисне вбивство, вчинене способом небезпечним для життя багатьох осіб. Анастасія Бобкова, ТВАЙ. І ще один вибух відправив на лікарняне ліжко жителя Новобогданівки, що на Запоріжжі. Здетонувало у будинку постраждалого. Місцеві мешканці розповідають, що близько 10 років тому у селищі розривалися снаряди з армійського складу. І місцеві досі збирають їх залишки та здають на металобрухт. Тож, ймовірно, вибухнув один з таких снарядів. Міліція вже відкрила кримінальне провадження. Треба ж коли-то чим-то десь заробляти. Ні, полез туди, мабуть, воєнстройний. І, мабуть, щось взяв. Снаряд взорвався в руках у нього, тому множинні осколочні, проникаючі ранення, причому торакоабдомінальні, так називаємо, проникають і в ліву, і в праву, і в плевральну полость, і в брюшну полость. Ну, слава Богу, справа в грудної полості, грудної клітки, і в брюшної полості повреждень внутрішніх органів немає. А от з лівої сторони ранення серця осколочне. Дворічну дівчинку на Одещині вбила власна матір. Принаймні, на цьому наполягають міліціянти. Жінку вже затримали, вона дає свідчення. Нагадаю, тіло дитини кілька днів тому знайшли у селищі Розівка. За висновками експертів, її задушили та зімітували зґвалтування. Вона сама бігала по сусідах у пошуках маленької доньки. 4 дні шукала її по окрузі з рятувальниками, міліцією і односельчанами. Як і усі, не знаходила собі місця, коли у підвалі покинутого будинку виявили понівечене тільце дворічної Аліси. Вона була схована у мішку з-під цукру, частково роздягнута. Тілесні ушкодження одразу підштовхнули до попередньої версії злочину. Маленьку задушили і зґвалтували. Тепер же правоохоронці це попередньо спростовують. Ще висновку судово-медичної експертизи органу судового розслідування не надано, але за попередньою інформацією зґвалтування в такому звичайному розумінні не було. Найімовірніше, тіло дитинки понівечили, щоб відвести підозру від вбивці, обдурити правоохоронців, які стали б шукати педофіла. Жителі Розівки кажуть, після розлучення мати дівчинки почала вести розгульний спосіб життя. Останнім часом нібито схаменулася, а перед смертю її дворічної доньки знову взялася за старе. Ну, а зараз от в понеділок з'явилась подружка і в середу, как бы, мы уже увидели результат в том, что сразу же мне как бы на улицу вернулась за старшим, ребенок пропал. Соседи сказали, что слышали действительно голоса, слышали как бы, ну, повышенные тона. Нет, не музыка, не то, что там это самое. Именно внутри в доме. Про підозру молодій матері повідомили після поховання дитини.
Подробиці слідства правоохоронці не розголошують. Проте, кажуть, жінка дає свідчення. Убила дитину ніби під час нападу люті. Всі в шокі. Чого Бог дає таким людям? Ті, хто хочуть дітей, а їх немає, Бог не дає. Анастасія Бобкова, ТВАЙ. Розбірки кримінальних авторитетів зірвали у Запоріжжі. У місцевому ресторані зібралися 7 злочинців, 5 з них – це відомі в кримінальному світі злодії. Під час затримання жоден з них опору не чинив, однак втекти намагався один з бойовиків, що був присутній на зустрічі. Його затримали і вилучили зброю. 4 зловмисників доправили до місцевого відділку міліції, решту відправили у інші регіони, де їх вже давно шукають. Розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України, а саме незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами. Нагадаю, що санкція даної статті передбачає до 5 років позбавлення волі. Наразі 4 представників криміналу затримано згідно статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, а ще 3 передано ініціаторам їх розшуку. Смерть на порозі лікарні у Дніпропетровську. Трамвай переїхав людину. Це сталося на зупинці біля медичного закладу. Під колесами опинилася 68-річна жінка. Вже за кілька хвилин на місці пригоди були медики, однак допомогти постраждалій вже не змогли. Від отриманих травм жінка загинула. Свідки запевняють, що водій невинна. Пенсіонерка через необережність сама впала на рейки перед трамваєм. Вона вроді як зацепилась отак от. Я лично я не бачила, а от вже ж вийшла моя сусідка, я тільки відійшла відсюди. Я от це повернулася, вона вже говорить, що водитель як закричить в трамваї, говорить. А зробити вона вже нічого не могла, і вона прямо під колеса. Як завжди, несподівано. Київ завалило снігом уже з 8 ранку. Місто стояло у заторах. Комунальники хоч і вивели на вулицю снігопоприбиральну техніку, однак машин не вистачає. Лише за один день у столиці також зафіксували більше сотні ДТП. Докладніше, Ярослав Марченко. Неприємною несподіванкою стали для Сергія ранкові замети. Проте він все ж таки вирішив добиратися до роботи на власному авто. Каже, мав надію, що комунальники почистили хоча б центральні дороги. Ми проїхали кілометрів 10, везде дороги не чищені. При тому, що аварія скільки случилась? В 11.10 до 11.10 взагалі ніякого розчистки дороги не було. Каже, їхав обережно, не перевищував, але його підрізала вазівка. Щоб не таранити її, керманич взяв лівіше та зачепив кучугуру посеред дороги. В такій ситуації від ДТП його не врятувала ані зимова гума, ані повний привід його автівки. Понесло машину, пытался вирівняти, не смог вирівняти. Водитель їхав на зустріч у потоки, остановився. І ми вже, виходить, їхали отак на нього. І буквально удар був не сильний. Тобто вже практично машина остановилась. Буквально секунди не вистачило, щоб до повної остановки. Федір, який їхав у іншій автівці, запевняє, якби вчасно не зупинився, наслідки могли б бути набагато більшими. Каже, хлопці рухалися без перевищення. Проте на такій дорозі навіть дозволені у місті 60 км на годину небезпечні. Зробили маневр, занесло їх. Я вже остановився, як би сигналю, стояв. Думаю, може бути, не буде столкновення, але все одно їх так сильно несло юзом, що вже в стоячу машину, собственно, ударили. У ДАІ розповідають, керманичів попереджали заздалегідь. Проте до порад втриматися від поїздок на власному авто дослухалися тільки ті, хто просто не зміг виїхати з двору. На дорогах столиці працює 148 патрулів, це 423 працівники ДАІ. І на цей же самий час надійшло 250 звернень стосовно дорожньо-транспортних пригод. На жаль, є втрати в одній дорожньо-транспортній пригоді, одна людина загинула. Оформлення однієї ДТП займає близько години, тож деякі можуть зареєструвати аж ранком. У випадку, якщо пошкодження автівок незначні, водії можуть впоратися самостійно за допомогою європротоколів. Якщо таких знайдеться чимало, процес прискориться, кажуть у ДАІ. Ярослав Марченко, Зорян Бень, Ігор Шатайло, ТВАЙ. Нова багатоповерхівка може з'явитися на березі Дніпра. Активісти Дніпровського району твердять, що забудовник незаконно зводить будинок. Натомість представники компанії запевняють, що готові до будь-яких перевірок. У конфлікті розбиралася Олена Козаченко.
В адміністрації Дніпровського району столиці громадські слухання. В залі нардепи та активісти місцевого осередку правого сектору. Вимагають заборонити будівництво нового житлового комплексу, який зводиться на самому березі Дніпра. Активісти впевнені, забудова незаконна. Забудова йде з порушенням всіх норм природоохоронних, градоустановчих, тобто генерального плану. Забудовник не має всіх документів, які потрібні для будови такого типу. А поки активісти намагаються довести свою думку у владних кабінетах, під стінами райадміністрації швидко розгортається мітинг. Більше сотні людей виступають за продовження будівництва. На транспарантах назва компанії-забудовника і гасла на кшталт «Так новому житлу». Коли ж ми спитали людей з плакатами, чого вони вимагають, відповісти змогли не всі. Скажіть, а за що ви тут стоїте? Ну куди ви побіжали? Скажіть, а за що ви тут стоїте? Розкажіть нам. А? Не стоїте вже? Ми сидимо. А потім мирні активісти за забудову взагалі намагалися зірвати зйомку і кидалися на знімальну групу. Все чітко. Місцеві старожили, які стали свідками акції, кажуть, навіть не розуміють, що тут відбувається. І впевнені, що з понад сотні мітингарів навряд чи хтось мешкає в цьому районі. Що це за акція? Ніхто толком нічого не може відповісти. Молоді і навіть і пенсіонери, які прийшли, вони не володіли ситуацією. А плакати стояли, що вони за будівництво. А де ж збираються будувати? Не знаємо. До того ж, каже чоловік, у натовпі чув, що стоять люди перед райадміністрацією не за ідею. Коли я запитував, то вони говорили, ідемо на Дарницю, там будуть гроші видавати. Не приховував факту оплати і один з учасників пікету. Такі плакати видали. Плакати, гроші, все. Активісти, які виступають проти забудови, впевнені, акція опонентів проплачена повністю. Усе для того, щоб створити ілюзію іншої думки. Та радіють, надії забудовника не справдилися, і у райадміністрації їм все ж пообіцяли допомогти. Районна рада, вона не має таких, каже голова, повноважень, щоб приймати рішення, але буде розбиратися з ситуацією, зробить запити в прокуратуру і правоохоронні органи. Ми будемо підтримувати громаду. І будівництво, тобто як правопорушення, яке триває, воно буде припинено. В компанії-забудовнику, у свою чергу, кажуть, ніяких перевірок не бояться. Запрошують і активістів, і невдоволених депутатів прийти та на власні очі ознайомитися з дозвільними документами. Я офіційно заявляю, що ми будуємо в межах чинного законодавства і діючих норм. Ми прозорі до любої перевірки, до любої співпраці в цьому питанні. І ми абсолютно відповідальні люди. Ми нічого не робимо проти законного і не збираємося цього робити. Ні на цьому об'єкті, ні на будь-якому іншому, який ми будуємо. Активісти готують звернення і скарги чи не у всі можливі інстанції. Обіцяють боротися за свою правду, допоки замість будівництва не буде пляжів і парків. Олена Козаченко, Роман Климчук, Олексій Дрісов, ТВАЙ. Понад 4 години пожежники гасили двоповерховий будинок у Харкові. Зайнялося на вулиці Руставелі. На момент прибуття рятувальників вогонь охопив весь другий поверх та дах будинку. Вигоріло майже 100 квадратних метрів приміщення. Вогнеборці кажуть, що приборкати вогонь не могли через складну конструкцію будівлі. Усі внутрішні стіни дерев'яні. Причину пожежі встановлюють експерти. Постраждалих немає. Це вся інформація на цю мить. Більше дивіться у наступному випуску. Побачимось.